Всім доброго дня. Знімаю сьогодні відео, до якого я йшов 2 місяці перебування в Польщі. Відео, яке мене вже давно запитували, давно просили зняти. Відео про те, де я працюю в Польщі. Перш ніж продовжувати перегляд цього ролика, я вам рекомендую поставити його на паузу, перейти вниз в опис до даного відео, і там є посилання на короткі 3 хвилини, там максимум 4 хвилини ролик, тема якого, чому я поїхав в Польщу, вам буде більш зрозуміло далі, про що йде мова. Власне, я зробив невеличкий план, я його буду підглядати, поїхали. Я, судячи вже з назви зрозуміло, працюю в Польщі на пекарні. Поїхав я на роботу через посередника і поясню чому. Справа в тому, що на посередника лягає велика левова частина всіх, якби, таких, знаєте, монотонної роботи. Він шукає роботодавця, домовляється з ним про умови проживання, оплати і так далі. Тобто ви цим не займаєтесь. В моєму випадку посередник відпрацював всі свої гроші, я платив за його послуги, хоча на даний момент є багато альтернатив, і якщо надалі в мене якесь там буде якби бажання поїхати знов, то я платити вже не буду. Це просто був перший досвід, в принципі нормальний, але посередник відробив всі свої гроші. Далі, плюс, наприклад, посередник домовився про заробітну плату мою, і вона більша, ніж в людини, яка працювала до мене, теж українець, і він отримував менше, але він працював напряму з роботодавцем. Тобто мені платить гроші не роботодавець, а посередник. Далі, чому пекарня? Чому пекарня саме? Справа в тому, що я їхав в Польщу і не хотів десь працювати монотонно. Наприклад, там є якісь заводи, фабрики, де ти зранку до вечора робиш одне й те саме. Там скручуєш якісь гайки, скручуєш якісь апарати або якісь виконуєш роботу одноманітно. Мене це якби не дуже мене це приваблювало, тому пекарня. Пекарня – це завжди якісь різні цикли роботи, і це відволікає. Тобто нема монотонності на пекарні. Далі, пекарня – це завжди робота в комфортних умовах. Тобто от я поїхав зимою, відповідно на вулиці прохолодно, і гарантія того, що ви не будете мерзнути, ви будете робити в комфортних умовах, в теплі. Можливо, буде вам спекотно в деякі моменти, але ви будете в теплі, комфортно. Далі, пекарня – це завжди доступ до їжі. Пекарня зазвичай – це не тільки хліб, але хлібобуличні вироби, різноманітні булочки, можуть бути кекси, торти, тістечка і так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, на пекарнях завжди це можна їсти, не забороняється, тому можна зекономити суттєво бюджет. Особливо, хто любить хліб, їхати треба на пекарню обов'язково. Хліб і хлібобуличні вироби. Я до хліба якось відношусь якось так, але в Польщі роблю виключення, тому що все-таки дійсно це економія. Далі, режим роботи. Режим роботи на пекарні специфічний. Пекарня робить продукцію, яку потребує покупець вранці, там протягом дня, можливо, тільки ввечері. Тобто пекарня завжди працює в другій половині дня і вночі. Я не хотів працювати, от як, наприклад, в мене працювали земляки, бо я жили в кімнаті, вони працювали там з 6 до 6. Вони вранці виходили темно, приходили ніч. В них тільки був вихідний день, один або два максимум, коли вони могли щось десь... А я хотів просто побачити, де я живу, щоб був мій час знімати відео світлу пору дня, тому я вибрав саме пекарню. Про режим розкажу трішки пізніше. Як я працюю і де працюю? Працюю на пекарні, але щоб ви розуміли, пекарня, випічка хліба – це... Я говорю тільки про хліб, я не торкаюся кондитерки, там, булок і так далі. Щоб зробити хліб, треба. Спочатку замісити тісто. Далі з цього тіста треба зробити хліб, тому що хліб буває різний по формі, відповідно треба його зробити. Далі цей хліб треба спекти, далі цей хліб треба порізати і спакувати, тому що зараз зазвичай хліб різаний і спакований. І останнє треба довести цей хліб до кінцевого споживача, тобто завести в магазин, де його куплять покупці. Я працюю в відділі, де випікається хліб, тобто я працюю біля печі. Я помічник пекаря. На жаль, знімати в нас на пекарні відео не можна, заборонено, тому я якби не порушував цих якби заборон і скачав з відео з інтернету і вам його буду показувати. По відео якісь, ну, не з нашої пекарні. Ось піч перед вами, піч, на якій я працюю. У нас таких печей 2.
дві печі ось таких, і є ще інші три печі, але про них якби там багато говорити я не хочу. Так от, власне, піч, на якій я працюю, практично ідентична така, як у нас. Їх дві, в одну таку піч ми завантажуємо за один раз 300 буханок хліба. Хліб розміру нарізний батон. Я про його далі буду говорити як приклад. Завантаження 300 буханок хліба сирого займає у нас 2-2,5 хвилини. Це робить дві людини спеціальними апаратами, ось так як роблять ці хлопці. Правда, цих хлопців на апараті лежить 15 буханок хліба, а в нас лежить 20. І вони завантажують один апарат в піч, в комору, в нас цих комор 5. В кожну з комор ми завантажуємо 3 апарати, тобто 60 буханок хліба, разом 300. За 2 хвилини, 2,5 хвилини завантажили. Далі печеться хліб, я його печу, і зазвичай через 30 хвилин я дістаю вже цей хліб з допомогою спеціальної лопати. Лопата не дерев'яна, така в формі сіточки. За один раз на цій лопаті поміщається 6-8 буханок хліба, в залежності там, від нюансів. Що скажу так? Робота біля печі нелегка, до неї треба звикнути. Я, наприклад, звикав тижні, мабуть, 3. В перших 2 тижні було дуже важко. По-перше, висока температура, спекотно, ти завжди мокрий. По-друге, навантаження велике на руки, тому що лопата, довгий такий держак, засовуєш в піч, дістаєш цей хліб. Уявіть, лопата, на ній 8 буханок хліба, вони ж отак от. І ти маєш це втримати, дуже велике навантаження на кисті, на сухожилля. Перші 2 тижні вранці я вставав, руки робив отак, тому що сухожилля, біль сухожиль відрізняється від м'язової болі, вона така специфічна, ниюча така, неприємна. Хто займається спортом, наприклад, армрестлінгом, знає, наскільки це якби неприємно. Тобто треба звикнути, зараз мені комфортно. Висока температура мене вже якби не так не дратує, я не так сильно пітнію, тобто рухи відточені, легко все це роблю, без проблем. Тому, хто хоче їхати на пекарню, буде працювати біля печі, треба це розуміти. Далі, режим роботи. Я працюю 12 годин. Як я сказав, я хотів бачити в білий день, де я живу, що, де я мешкаю, в якому місці, знімати ролики, тому я вибрав саме такий режим. Я працюю з 2 години дня до 2 години ночі. 12 годин сплю, і вранці в мене є ще час на змінити свою роботу, наприклад, знімати відео. Далі, мене запитували про відношення працівників і керівництва до українців. Відношення, почну з керівництва. У нас є власник пекарні, чоловік старший, йому десь 60 років з гаком. Далі є директор по виробничій частині, є ще один керівник, тобто всі 4 людини, крім власника, який на своїй хвилі, він такий специфічний, такий, ну, позитивний чоловік. До речі, всі знають мене по імені, тобто я можу йти по пекарні, мене побачить хтось з керівництва, скаже Богдан, тобто вони не будуть якось завуальовано там, ну, а скажи, ну, там, чуєш і так далі. Тобто вони з Богдан мене там позвуть, я зупинився, там побачив, всі вітаються за руку. Я не знаю, що вони кажуть поза очі, але от при візуальному контакті відношення супер, мені подобається таке. Ну, зрозуміло, що я працівник, вони керівництво, але якогось такого зверхнього відношення, хамства або якогось взагалі там чогось за межі немає, мені подобається. Взагалі пекарня наша класна, напевно, одна з кращих в регіоні. З того, що мені казали мої колеги, що одна з кращих пекарень. По працівникам. Колектив. 150 чоловік працює взагалі на пекарні. У нас ми контактуємо піч, сіл, де роблять хліб, тістовня, краярня, де ріжуть поковий хліб, і в меншій мірі ми контактуємо з експедицією, тобто відділом, який вже сформує замовлення і відправляє до клієнта. Тобто з цими людьми це контактуємо, це кілька десятків людей. Як в будь-якому колективі є не дуже хороші люди, але це одиниці, і в основному нормальне. Тобто відношення до себе якогось такого зверхнього, знову ж таки, і некоректно я не мав. Є там кілька було кілька моментів, але це так, робочі моменти, як в будь-якому колективі є якісь такі люди не зовсім комфортні для спілкування, це теж якби є,
але ну, хто працював в колективі, знає. Так от, власне, багато дуже позитивних. Єдиний мінус, що поляки багато не любить, коли їх не розуміють, і вони не люблять переходити на інші мови, війти в твоє положення, тобто перейти на твою мову або на якусь там нейтральну англійську і так далі. Тому для них це трішки незвично. Коли вони до вас звикнуть, коли ви вивчите мову, коли ви почнете їх розуміти, то ситуація кардинально поміняється, наприклад, як в моєму випадку. Через місяць в мене взагалі відношення помінялося взагалі ще на кращу сторону. Воно було нормальним, а стало ще краще. Тобто я їх став розуміти, що вони від мене хочуть, і якби це полегшило життя, скажімо так. Тому так як я їхав в Польщу, ну скажімо так, не думав, що я поїду, тому я польську мову не вчив. Але якщо ви знаєте, що поїдете в Польщу, обов'язково вчіть. Ну і відповідно у вас по роботі будуть якісь специфічні слова, сленг. Теж його потім треба на ходу вчити швидко, тому що без цього ніяк. Навіть от я вам приклад наведу. Три слова. Вчорай, джішай, ютро. По-польськи це вчора, сьогодні, завтра. Вчора, джішай, сьогодні, джішай. Вчора, вчорай, сьогодні, джішай. І завтра, ютро. Тобто от навіть знати три цих слова вже вам полегшить спілкування. Я спочатку не розумів, що на мене ютро, я думаю, ранок, а це виявляється завтра. Тому мову вчить, вже до приїзду в Польщу треба хоча б знати якісь елементарні речі, щоб будувати речі. А там на ходу вже навчитесь, мова не складна, ви вчите. Власне, основні моменти я зачепив в самому відео, вийшло, бачив, вже більше 12 хвилин, тому буду, напевно, закінчувати, якщо у когось є питання, запитуйте. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.